Доброго здоров'я вам! Схоже, до примх погоди ми вже потроху звикаємо. Холодні і спекотні дні нас принаймні не лякають. А от магнітні бурі – не така вже й дріб'язкова проблема, аби нею нехтувати. Що робити, коли у вас є ті чи інші хронічні хвороби? Безумовно, порадьтеся зі своїм лікарем. Окрім того, у дні магнітних бур обмежте роботу, що вимагає підвищеної уваги та зосередженості. Намагайтеся більше відпочивати і гуляти на свіжому повітрі. Уникайте сварок, скандалів, розмов на підвищених тонах. І стежте за своїм артеріальним тиском. Якщо під час бур у вас підвищується дратівливість, нервозність і депресивні стани, пийте заспокійливі засоби. Стежте і за дієтою. Віддавайте перевагу натуральним сокам, відварам, цикорію, молочним стравам, нежирному м'ясу. Заборонено також алкоголь. Краще прийняти контрастний душ. Нове обладнання для пологового. Апарат для штучної вентиляції легенів вартістю 375 тисяч гривень в Дунаєвецьке відділення придбали за кошти, виділені урядом Чеської Республіки. Лікарі такій обновці раді. Кажуть, це медичне устаткування просто необхідне, аби зберегти життя передчасно народжених немовлят. Молода мама Віта Ярова тішиться з маленької донечки. Поліночка у нас. Народжувати жінка приїхала аж із Новодністровська Чернівецької області. Зізнається, довго обирала пологовий будинок, де мала б з'явитись на світ її донька. Це найкращий пологовий будинок, тому що ми дуже вибирали, думали з чоловіком. І приїхали до Володимира Івановича народжувати. У Дунаєвецькому пологовому відділенні всього 15 породільних ліжок. Та народжувати сюди їдуть майбутні мами не лише з міста та околиць, а й з інших регіонів України. 30-31% на сьогодні обслуговується нашим колективом жінки з сусідніх регіонів. В основному це є Тернопільська, Чернівецька область. А завдяки допомозі чеських колег у Дунаєвецькому пологовому з'явилось нове життєво важливе для передчасно народжених немовлят обладнання – апарат для штучної вентиляції легенів. Вагітна жінка, яка народжує передчасно, вона повинна народжувати на третьому рівні в обласному перинатальному центрі. Потрібен певний час для того, щоб переправити її на третій рівень надання допомоги. І раніше в нас не було цього апарата, і ми проводили це вручну, а на сьогоднішній день цей апарат, який є, дає змогу нам дочекатися приїзду високоспеціалізованої бригади, яка буде доправити дитину на третій рівень надання допомоги. Лікарі кажуть, мають ще чимало роботи. В найближчих планах – зробити капітальний ремонт операційного блоку та оновити меблі, аби створити якомога комфортніші умови для матусь та їх малюків. Нові рекомендації для людей із кардіонедугами розробили ізраїльські вчені. Вони радять своїм пацієнтам середземноморську дієту, що багата на такі продукти, як оливкова олія, фрукти, овочі, риба, горіхи. Фахівці з'ясували, що вершкове масло, сир і невеличкий шматочок стейку у нашому раціоні менш небезпечні для здоров'я, аніж спреди з низьким вмістом жиру. На думку вчених, для запобігання серцевих нападів така дієта в рази ефективніша від прийому ліків, що знижують холестерин. І при цьому медикаменти можуть у багатьох хворих спричинити серйозні побічні ефекти, зокрема м'язові болі, розлади шлунку, порушення сну та пам'яті. Що ж, як казали давні цілителі, нехай ваша їжа буде ліками, а не навпаки, бо інакше страждає не лише здоров'я, а й гаманець. Усе можна подолати, аби всі були здорові, так кажуть у народі. Проте якраз здоров'я для пересічних українців стає усе дорожчим. Валютний вибух 2015 трусонув Україну не на жарт, ціни стрибнули надто на ліки. Медики розповідають, грошей вистачає, аби придбати до 700 найменувань препаратів. Потреба, яка сьогодні в нас є, ми забезпечуємо на 40%. Певною проблемою у придбанні медикаментів у нас та виборів біомедичного призначення на сьогоднішній день і була відсутність впродовж березня-травня
референт інстинкт на сайті МОЗ України, тому і ми не могли закупити деякі медикаменти. Цього року фінансування медицини в Україні рахували за новим алгоритмом, ввели так звану медичну субвенцію, основні показники якої, по-перше, кількість населення, по-друге, фінансовий норматив на одного жителя. Фінансовий норматив для міст обласного значення та районів в нашій області, а також по всій Україні, передбачений в обсязі 694 гривні на одного жителя. Для обласного бюджету такий фінансовий норматив становить 351 гривень. Шалені валютні стрибки і, як наслідок, кількамісячна відсутність референтних цін, без яких неможливе проведення тендерів, призвели й до інших негараздів. Це повлияло на те, що фармацевтичні фірми не мають права продавати ці лікарства різні, але це так полбіди. А ще ж застряв питання з вакцинами. Діти не прививаються, серйозні заболівання, кор, полімієліт і прочі. Нет ніяких прививок, столбняк, ніхто не покупає ці, все обіцяють вже полгода купити, ніхто не покупає. І це може закінчитися серйозною спишкою якогось заболівання. Зважаючи на фінансові потрясіння, витрати на медицину вкрай значно збільшили. Медики додають, насамперед ліки купують для дитячих закладів, аби там забезпечити повноцінне лікування дітлахів. Повністю ми забезпечуємо дітей невідкладною допомогою. На 80% також покриваємо планову медичну допомогу. Вартість лікування одного ліжкодня на витрати по лікарських засобах та виробам медичного призначення обласній дитячій лікарні складає на сьогоднішній день 240 гривень 54 копійки. У 2014 гривні це було 123 гривні 16 копійок. Але ви знаєте, що ціни виросли на медикаменти і в значній кількість, тому і населення, і хворі не можуть купити, і ми не можемо повністю також забезпечити хворих ліками за кошти місцевого і державного бюджету. У дорослій лікарні області справи гірші. По дорослій лікарні ми забезпечуємо невідкладну допомогу до 90%, тобто повністю забезпечуємо хірургічне, нейрохірургічне, урологічне, закуповуємо знеболюючі, препарати для ініційного наркозу. На жаль, не вистачає коштів і практично їх немає, це не перев'язочні матеріали, це ДС-засоби. Але цього року ми додали обласні лікарні і на лабораторне обстеження 700 тисяч, тому що обласна лікарня є провідним високопрофільованим закладом, що надає допомогу населенню області, і там проходять призивники і воїни, які йдуть в зону АТО. Посчитано, для того, щоб существувала наша больниця, при теперішніх цінах нам треба приблизно 300 мільйонів гривень. Нам виділено 43 мільйони гривень. Це 14% від того, що нам необходимо. Ви це розумієте, з цього витікають слідуючі. Нас больні покупають медикаменти. Ми оказуємо больним допомогу тільки в перші сутки. І то це неотложна допомога, яка там при травмах, різних острих заболіваннях і так далі. Но є, і тому больні покупають медикаменти самі. Тому, ну, вместе з тим, там, перев'язочний матеріал, обеспечение операций, наркоза, обеспечение там бельем, все это нас финансирует. Остальное больные покупают сами. І ще гірша ситуація в районах і селах, розповідають лікарі. Забезпечити там фінансовий норматив з медичного обслуговування важко. Дуже мало виділено коштів з районних бюджетів, тому якщо у 2014 році на одного жителя виділялося, ми порахували 606 в середньому гривні на одного жителя, ці кошти на лікування було від 4 до 8 гривень, це значно, що дуже мало. Тому хворі, на жаль, купують велику кількість медикаментів і затратно. І враховуючи те, що ліки подорожчали, то
треба з районних бюджетів, щоб більше виділяли кошти на медикаменти. При всіх за і проти деякі медичні програми все-таки вдається виконувати, приміром, щодо забезпечення пацієнтів з нирковою недостатністю ліками на проведення гемодіалізу. Стабілізувати і навіть знизити ціни на ліки можна, впевнені медики. Насамперед, потрібно скасувати 7% податок з продажу медикаментів. Це вже пообіцяв зробити президент. А ще необхідно спростити процедуру реєстрації лікарських препаратів. Лікарі запевняють, це дозволить знизити вартість ліків процентів на 20. З чого почнуть розв'язання проблем у медицині урядовці, наразі невідомо. А поки бажаємо усім здоров'я, бо це справді те, чого сьогодні не купиш. Студентів Національного медичного університету імені Богомольця безкоштовно перевірили на ВІЛ, СНІД, гепатит С та сифіліс. Як зауважують організатори акції, такі обстеження у Європі є обов'язковими та проводяться щорічно, особливо серед лікарської аудиторії, адже медики – перші у групі ризику щодо зараження цими інфекціями. Нагадаємо, що за неповними даними, майже шестеро українців із 10 – не діагностують цю проблему і не знають, що заражені. Про одну із таких хвороб – далі у програмі. Французька хвороба – недуга Венери, квітка гріху. Так у давні часи називали сифіліс. І хоч перші відомості про нього знаходимо ще в працях Гіппократа, упродовж віків медики не могли з'ясувати причини цього захворювання. Тож, як і все невідоме, хвороба спричиняла панічний страх. Щоб захиститися від неї, хворих із будь-якими шкірними висипами виганяли з міст і навіть страчували. Лікування в середні віки було більше схоже на покарання. Відомий швейцарський лікар Парацельс використовував, наприклад, ртуть і різні солі. Бідолаху пацієнта натирали ртуттю і чекали, коли він видужає. Тож понад дві третини недужих помирали від такої терапії, і минуло немало літ, поки вчені не з'ясували причини цього інфекційного захворювання, а відтак запропонували ефективні ліки. На території України, на території Хмельницької області, міста Хмельницького, щодня фіксується досить велика кількість випадків захворювання, які передаються статевим шляхом. На даний час хвороб, які передаються статевим шляхом, відомо більше 20. Серед них зазвичай ми виділяємо групу класичних венеричних хвороб, які відомі багато-багато сторіч, і групу другої генерації, можливість діагностування і лікування яких з'явилися в 20-му сторіччі. Хочу нагадати, що класичними венеричними хворобами, які актуальні для нашої країни, для нашої області, є дві – це сифіліс і гонорея. Перша епідемія сифілісу зафіксована у Європі у 1495 році під Неаполем у військах французького короля Карла VIII, який оточив місто. Втім, багато хто вважає, що цю недугу привіз із Америки до Європи Колумб разом із картоплею, помідорами, золотом і рибою. Так Америка помстилася Європі за безчинства, учинені іспанцями. Сифіліс – то хронічне системне інфекційне захворювання, яке має такий хвилеподібний перебіг, часто маскується під інші шкірні хвороби. Збудником захворювання являється бліда трепанема, така специфічна штопороподібна бактерія, яка проникає через слизові оболонки, уражені ділянки шкіри, в організм, оскільки є анаеробом в кровіносному руслі, вона довгий час не залишається, переходить в лімфатичну систему, лімфатичні вузли, поступово розповсюджуючись по організму, вражаючи практично всі внутрішні органи. Медики зауважують, розпізнати сифіліс на ранніх стадіях його розвитку досить складно. До того ж, і хворі не поспішають до лікарні, навіть розуміючи, що з ними не все гаразд, а даремно. В класичному варіанті після проникнення трепанеми на ті ділянці шкіри, через які це сталося, виникає невеличка ранка, яка потім збільшується, утворюється виразка.
Цей період захворювання ми називаємо первинним. Як правило, інкубаційний період, тобто період від моменту зараження людини до моменту появи перших ознак, триває від 2 тижнів до 3 місяців. В середньому через 3-4 тижні після зараження з'являється ранка, незалежно від того, чи пацієнт отримує лікування чи ні. З часом вона загоюється, але хвороба залишається в організмі, збудник розповсюджується, і з часом замість первинного виникає вторинний період сифілісу, який характеризується появою плямистої або вузлукової висипки на шкірі тулубу, долони, підошв, слизових ротової порожнини. Якщо хвора людина не звертається по медичну допомогу, вона може заразити інших. Сифіліс добре лікується на будь-якій стадії розвитку. Головна умова для одужання – відповідальний підхід хворого і компетентність лікаря. Незважаючи на процес лікування, якщо пацієнт не лікується періоди вторинного сифілісу, періоди появи висипань частішують, через певний час навпаки їх стає все менше, і сифіліс переходить в приховану форму. З часом, через декілька років, може розвинутися третинний сифіліс, хоча на даний час в еру антибіотикотерапії, застосування великої кількості консервантів, стабілізаторів в харчуванні і великим не підконтрольним прийомом антибіотиків населенням, то третинний сифіліс практично є неактуальним. Люди, які перехворіли та вилікувались від цієї недуги, мають пам'ятати, що ефективного імунітету на сифіліс організм не створює, тому можна повторно заразитися, якщо не подбати про захист. Основні шляхи передачі – це, безумовно, статевий шлях. На даний час при різноманітті сексуального життя більш актуальним він продовжує ставати і надалі. Крім того, є побутовий шлях передачі хвороби через посуд, засоби гігієни, якими користувався хворий. І актуальним також, на жаль, залишається спосіб передачі через предмети, заражені кров'ю хворої людини. Голки, леза. При переливанні зараженої крові, ну, слава Богу, таких випадків останнім часом ми не спостерігаємо. Також актуальним є внутрішньоутробний вертикальний шлях передачі при вагітності, коли хвора жінка не своєчасно отримує чи не отримує лікування, можливо, розвиток вродженого сифілісу, і внаслідок чого загибель плода або народження плода хворого на цю хворобу. Сифіліс багато в чому змінив історію людства. Ним перехворіло немало знаменитих людей. «Мій зелений монстр» називав його композитор Людвіг Бетховен. Люди, які знали президента США Лінкольна, порівнювали його в останні місяці життя із Люцифером через постійні напади меланхолії та страшної люті. Цілий букет венеричних хвороб підхопив у в'язницях Венеції граф-авантюрист Казанова. Ні королів, ані злидарів не шкодувала епідемія цих недуг, що панує, до речі, й досі. Останніми роками позиція області на теренах України досить стабільна. Ми, ну, в 2014 році були на 16-му місці по рівню захворюваності з показником абсолютно аналогічним показнику всієї країни, там 8,6 на 100 тисяч населення хворих як на території області, так і на території України. Останніми роками спостерігалось зниження реєстрації, в першу чергу за рахунок активного відпрацювання дерматовенерологічної служби того спалаху, тої фактичної епідемії, яка відбувалася в 90-х роках. І з 99-го року ми спостерігаємо стабілізацію ситуації, фактично щорічне зниження захворюваності. А в той же час в світі ця проблема досить актуальна. Є багато відомостей, що і на території Північної Америки, і в країнах Північної Європи збільшується кількість реєстрації сифілісу, тобто та проблема була і буде актуальна. Ну, вони в першу чергу пов'язують це з активізацією тої групи сексуально активного населення, які після відкриття суттєвої
ефективних засобів антирегетровірусної терапії, менше стали приділяти увагу захищеному сексу. І за рахунок того, що менше застосовуються засоби індивідуального захисту, ця проблема активізувалася в країнах Європи і Америки. Австрійському композитору Францу Шуберту було 24, коли він заразився цією недугою. Через 7 років агонії його не стало. Біографи композитора згадували, як в останні роки життя приступи важкої депресії змінювалися періодами активної творчості. За такий короткий вік маестро написав понад 1000 творів, а в його щоденнику знайшли записку. «Відходжу до сну і сподіваюсь, більше ніколи не проснуся». Після смерті Шуберта його лікар, який, до речі, лікував і Бетховена, занотував причину – остання стадія сифілісу. Безумовно, хвороба небезпечна, але запобігти зараженню в першу чергу можна за рахунок розумного статевого життя, уникання небезпечних відносин, ну і застосування засобів захисту, в першу чергу, презервативів. Літньої спекотної днини чимало подолян полюбляють тамувати спрагу холодним квасом. Напій, безумовно, корисний, однак не для всіх. Якщо у вас гастрит, виразкова хвороба шлунку, цироз печінки або онкопатологія чи гіпертонія, бочку з квасом краще обминати. Медики рекомендують обмежити споживання цього напою вагітним жінкам та матерям, які годують немовлят. А якщо вже дуже кортить скуштувати, то вибирайте тільки перевірений продукт. Краще домашній і в жодному разі не пийте газований квас. Наша наступна рубрика присвячена квітотерапії. Тож вмощуйтеся у крісло і релаксуємо разом. Дієтологи склали список продуктів, які не слід вживати вранці на голодний шлунок. Це, зокрема, банани, оскільки у них значна кількість магнію, що може спричинити серцево-судинні захворювання. Алергію та гастрит провокують також апельсини, вжиті надще серце. Краще відмовитися і від помідорів, хурми та сирих овочів і капусти, солодкого перцю та огірків, картоплі, якщо дбаєте про здоров'я свого шлунка. Вранці не варто споживати консерви, часник і навіть йогурт пийте через 2 години після їжі. Бережіть себе і будьте щасливі і здорові!